Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Ви, надіюся, за мною засумували? Тому, друзі, сідайте зручніше чи лягайте, і приємного вам перегляду. Топ 10 українських страв національної кухні, які вам потрібно спробувати, мої шановні друзі. Українська культура багата не лише на свої традиції, але й на різноманітні кулінарні страви. Традиційні українські страви стали відомі в багатьох країнах світу завдяки неперевершеному смаку та унікальній рецептурі. Перша українська страва – це український борщ. Борщ – символ української кухні. Страва, що має характерний насичений червоно-пурпуровий колір завдяки використанню буряку та томату. Неодмінними інгредієнтами є капуста, цибуля, картопля та морква. Для смаку рекомендовано використовувати чесник та жирне м'ясо. Подається страва зі сметаною, чесником та пампушками. Наступна українська страва – банош. Якщо ви подорожуватимете Західною Україною, неодмінно скуштуйте родзинку місцевої гуцульської кухні – банош. Ароматна каша із кукурудзяного борошна, зварена на молоці та заправлена вершками. Смакота яка, від якої важко відмовитись. Подається страва із шкварками, грибами, цибулею та овечою бринзою. Якщо прагнете відчути справжній смак баноша, прослідкуйте, щоб його готували у чавунному казані на вогнищі. Голубці. Голубці – це одна із страв справжньої української кухні. Важко встояти перед смачними українськими голубцями, заправленими овочевою підливою. І тільки уявіть, друзі, ніжну начинку із рису та м'яса, заправлену спеціями та просмаженою цибулею із морквою, загорнуту у тонке листя винограду та протушковану у соковитій підливі. Замінити листя винограду можна плюсками білокочанної капусти або ж перцями. До страви подається сметана, яка доповнює неймовірний смак українських голубців. Вареники. Мабуть, в кожній українській сім'ї вміють готувати або полюбляють куштувати вареники. Недарма у вечорах на хуторі біля Диканьки Гоголь зобразив колоритного персонажа Пацюка, який тільки й встигав смакувати пишними варениками у сметані. Українські вареники готують із найрізноманітнішими начинками, із вишнями чи полуницею, із тушкованою капустою, із м'ясом, картоплею, яйцями, із зеленню, творогом чи навіть із грибами. Незалежно від виду начинки, вареники – одна із безпрограшних українських страв, яка популярна як за буденним, так і святковим столом. Картопляні драники – це одна із простих та популярних страв української кухні. Картопляні драники – вони готуються із тертої картоплі, яку підсмажують у вигляді млинців на сковороді. При бажанні можна додати творожну, м'ясну чи грибну начинку. І з будь-яким варіантом страва буде ситною та смачною. Подають драники зі сметаною, що дає страві неперевершеного смаку. Домашня ковбаса. В кожному українському селі не тільки знають, але й вміють готувати надзвичайно ситну та смачну страву – домашню ковбасу. Вона готується зі свинячих кишок, начинених перемолотим м'ясом, салом і сіллю та спеціями. Спосіб приготування ковбас важко назвати естетичним, проте приготована страва – це родзинка кожного багато накритого українського столу. Підсмажена домашня ковбаса добре смакує із любим гарніром та свіжими овочами. Смакота! Перекладанець. Перекладанець – це один із найсмачніших українських десертів, який нагадує багатошаровий пиріг, в якому кожен шар начинки відрізняється за наповненням та смаком. Зазвичай у перекладанці використовують макову, горіхову начинку та варення. Готова страва поливається помадкою та за бажанням прикрашається сухофруктами, шоколадом чи просто цукровою пудрою. Смакота, друзі, неймовірна. Ням-ням. Українське сало. Українське сало – це дуже смачна страва української кухні. Сало – продукт довгожителів України. Продукт калорійний, проте містить корисні жирні кислоти, які позитивно впливають на здоров'я. Тому у невеликій кількості воно не лише ситне і смачне, але й корисне. Споживає сало порізаним шматочками. Сало перетерте із часником чи укропом, намазують на хліб.
Така закуска смакує зі свіжим чи засоленим огірком, цибулею чи помідорами. Холодець. Холодець – старовинне блюдо, яке входить до цієї добірки української кухні, шановні мої друзі. Готується просто, але тривалий час. Різні частини свинини із кістками варять декілька годин, а потім роблять із них заливне. Щоб страва була більш смачною, її подають в охолодженому вигляді – із хріном чи гірчицею. І остання українська страва нашої рідної України – це узвар. Узвар – це один із найсмачніших напоїв традиційної кухні. Рецептів приготування багато, проте найбільш смачніший узвар виходить із використанням сушених фруктів – це яблука, груші, копчений чорнослив, вишня та ізюм. Узвар – це теплий напій взимку або холодний влітку. У будь-яку пору року узвар добре вгамує вашу спрагу, мої шановні друзі. Ось такі українські страви. Всім смачного. Надіюсь, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву.